Вітання з усього світу приймають новоспечені батьки принц Гаррі та Меган Маркл. У подружжя народився первісток. Він став наймолодшим претендентом на престол. Як святкує Велика Британія та коли світу покажуть малюка у матеріалі Світлани Чернецької. Букінгемський палац з гордістю сповіщає про народження королівського хлопчика в герцога та герцогині Сасекських. Боже, благослови Америку. Боже, бережи королеву. Від учора у Вінзорі триває святкування. Це найвизначніша подія від дня королівського весілля, яке відбулося рік тому. Як і тоді, у місті зібралися журналісти з усього світу. Це хлопчик. А найбільше уваги до народження первістка у Сполучених Штатах. Меган Маркл тут добре відома завдяки акторській діяльності та благодійній роботі. Це фантастично, що ми додали африкансько-американський елемент до королівської сім'ї. Це прекрасна новина, що ми маємо темношкіре королівське маля. Можливо, завтра малюка покажуть світові, так пообіцяв принц Гаррі після народження сина. Тепер уже відомо, пологи викликали штучно, майже на тиждень пізніше запланованої дати. Тож Меган Маркл довелося змінити плани щодо домашніх пологів і поїхати до приватної лікарні в Лондоні. Тим часом біля воріт Букінгемського палацу вишиковується величезна черга. Тисячі людей приходять сюди, щоб подивитися на офіційне оголошення про народження наймолодшого члена королівської родини. Спеціальний позолочений пюпітер стоятиме тут лише до вечора. З усього світу молодій сім'ї шлють привітання, так само, як і подарунки. Втім, принц Гаррі та Меган попросили не купувати іграшки чи одяг. Натомість робити пожертви для дитячих благодійних організацій. Не так давно я теж це пережила, тож пам'ятаю, яка це зворушлива мить. Від імені Нової Зеландії ми зробили пожертву у фонд, який збирає пакунки для новонароджених у сім'ях, що потребують допомоги. Також ми висадимо 10 дерев на честь народження королівського маляти. Ім'я для новонародженого подружжя досі не вибрало, тож британці розглядають різні варіанти. Наразі серед найпопулярніших – Олександр, Джеймс та Артур. Якщо ви поставите 10 фунтів на ім'я Олександр, то у разі виграшу отримаєте 330 фунтів. Тож багато хто тримає кулаки саме за це ім'я. А минулої ночі новим фаворитом став Спенсер. Спенсер – дівоче прізвище матері принца Гаррі. І багато хто вважає, що це ім'я стало би даниною пам'яті леді Діані. Втім, дуже можливо, що принц Гаррі та Меган Маркл оберуть сучасніше ім'я. Я думаю, що вони виберуть щось традиційне, але на американський манер. Щось типу Престон. На відміну від батька, малюк не отримав титул принца при народженні. Ймовірність його сходження на трон є низькою, тож він буде графом. Утім, якщо королева захоче, то зможе видати особливе розпорядження і подарувати восьмому правнуку титул принца. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».